Оце наш велопарк. Кілька днів назад ми помітили, що всі дерева, особливо дуби, живі дуби, вони помічені на вирубку. Оце початок вирубки. І отут поряд відразу велодоріжка. Вікторія Білоброва показує мітки на деревах у лісі, де знаходиться велопарк Ремельський. Жінка проживає поруч у дачному масиві поблизу села Новоукраїнка. Пані Вікторія каже, що її непокоїть запланована вирубка дерев на двох ділянках лісу. За її словами, зрізання дерев ставить під загрозу існування велопарку, який внесено до обласного реєстру туристичних маршрутів. Вирубки дуже великі, вони знаходяться біля самих веломаршрутів. І знаючи це вже як відбувається, приїжджають великі машини, руйнують всі доріжки, всі веломаршрути, вирубують абсолютно весь ліс, який помічений, і ми залишаємося без велопарка. Чому лісівники вирубують здоровий ліс, а натомість не зрізають старі або поневічені негодою дерева? Таке питання задає голова дачного масиву «Західний» Микола Гапончук. За його словами, у районі велопарку кілька десятків таких дерев. Це ж несе небезпеку так і для пішоходів, для велосипедистів. Це лице не тільки нашої Рівненщини, але й держави, тому що проходить дорога державного значення. Городище Рівне Староконстантинів. От, і навіть і перед війною то іноземні туристи багато заїжджали. Чогось виходить так, що пошкоджені дерева залишаються, а хороші вирубуються. Тому що ми вболіваємо, хочемо, щоб нам пояснили. Є в нас квартал 46-й, це там, де по даному питанню вона є назначена, розумієте. Це не те, що ми придумали самі і взяли собі там, відбили ділянку. Головний лісничий Костопільського лісгоспу, на території якого знаходиться Ремельський велопарк, показує план вирубок лісу на 2020-2029 роки. Його розробило і затвердило державне об'єднання «Укрдержліспроєкт». Лісничий каже, що наступного року там планують вирубати дві ділянки, кожна площею до гектара. Там намічені дві ділянки, одна ділянка йде по грабу, одна йде по вільсі. При місці може бути там в грабові і дуби попадатися, і сосна. Після того, як зріжеться ця ділянка, вона буде заліснена. Ця ділянка буде різатися по-любому. Вона є намічена. Це не ми її намічаємо. У нас є таксатори, люди спеціальні, які навчалися по даному фаху. Вони нам їх намітили, і ми мусимо її впродовж 10 років маємо її зрізати. Заліснити зрубані ділянки мають впродовж року. Щодо чистки лісу від повалених дерев, то, за словами Олександра Рослюка, можливе затримка пов'язана з реформою лісової галузі. Так, як ми прийняли у січні місяці цей лісгосп, бивший рівненський, ну, на площі 25 тисяч гектарів провести за півроку очистку лісу, це ж нереально, ви самі розумієте. Якщо ж у процесі вирубки лісу веломаршрути пошкодять, то лісівники пообіцяли їх відновити. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.